Ukrainian tank crewmen said the drones changed the rules of war. While conducting training on November 2 in Zaporizhia region, the tanks, which were used to break through enemy lines, now have little chance even of getting to the front line, according to Tank Battalion's chief sergeant, who uses callsign Producer. The use of agile first-person view drones in battle has been one of the most successful of the various low-cost strategies Ukraine has used to defend itself from a full-scale invasion by Russia, its much richer and more powerful neighbor. However, Moscow has also gradually mirrored and increased its use of these drones, which were originally made for racing by hobbyists and enthusiasts but are modified to carry explosives, to devastating effect. Холодну пару року вести штурмові дії, воно важче. І плюс, так як зараз вже змінились правила війни, тобто зараз вже такими колонами, там, коли де залучаються танки, БМП, нема сенсу проводити, тому що ну, все розвивається, вже появилися півдрони, камікадзе, ти не встиг виїхати, як тебе вже виявили, і противник піднімає все, що в нього є, для того, щоб знищити танк. Як всі знають, коли ти бачиш танк противника, ти його намагаєшся знищити в першу чергу. Тому що це дуже сильна зброя, маневрена, з потужною гарматою. І так само противник, коли бачить нас, так як ми заводили завжди були піхоту, ми перші заходили на передній край противника, проривали оборону. Це все робилося за допомогою танків. І, тобто зараз вже ти, ну, мала ймовірність, що ти доїдеш до цього переднього краю. Це треба розвивати реп, глушити ці півдрони, щоб можна було наносити нормальне вогневе ураження. Ну, от бачиш, коротше, це орієнтир. Ми постійно готуємось, накопичуємо свої навички, розвиваємось. Тобто, якщо буде дана команда проводити такі штурмові дії, ми готові. Тобто це все по наказу відбувається. Береш от третій стовп, наводиш цілик на низ. Не наверх, не на тінь, а на низ стовпа. Створиш орієнтир. От третя пара стовбів на правий. Посередині? Ні, от ось перший, другий. Раз, третя два, пара. Третій.